За минулий тиждень у нас саме така неприємна ситуація трапилася, це відключення газопостачання до всіх котелень нашого міста, в тому числі котельня центральної районної лікарні. Чому так трапилося? До 1 вересня Бориспіль тепломережа, як і другі теплопостачальні підприємства нашої держави, мали договори на постачання природного газу із обласними підприємствами, тобто з облгазом. З 1 вересня ми повинні заключити угоду на постачання газу із дочерньою компанією ДК «Нафтогаз України». Ці документи були здані на заключення договору ще місяць назад у облгаз. Облгаз ці документи передав ДК «Нафтогаз України». На сьогоднішній день ці всі договори підписані керівником Бориспіль тепломережі, два договори, один на бюджетну сферу, другий на населення, знаходяться на візуванні у Франчука. Франчук в відпустці або в командировці, ми не знаємо, де він зараз. Буде тільки завтра, на робочому місці. Договора ніхто не завізував і вони не підписані. Не підписані договора, відсутній ліміт на постачання природного газу з 1 вересня цього року. Ви знаєте, що якщо йде використання безлімітно газу, то по умовах того договору, який у нас був з облгазом, ми повинні проплачувати, це такий газ трьохкратному розміру. Це йде кража газу. Довожу до вашого відома, що Бориспіль тепломережа на фоні нашої області знаходиться на першому місці по проплаті за використаний природний газ. За цей період, який рахується із 15 жовтня минулого року, проплачено 89, майже 90% спожитого газу. Незважаючи на це, що в нас найбільший відсоток, в Фастові, наприклад, 35%, в Славутіші 50%, в Броварах 78%, підключили всі. Я був на прийомі у першого заступника, голови «Нафтогаз України» Триколіча Володимира Петровича. Він вислухав, був представник, я був із Бориспіля, був міський голова з Броварів, міський голова з Вишнева. Він нас вислухав, поспівчував і дав команду підключити тільки лікарню. Ми лікарню відновили, подачу гарячої води і пару. Тому ми розраховуємо, що на завтрашній день, я думаю, що ми попадемо до Франчука, щоб забрати договір і отримати ліміт на постачання газу. Ті, що є проблеми в державі, да, проблеми в державі є з розрахунками із Росії. Але якби проплачувала вся держава, всі підприємства комунальної теплоенергетики 89%, як місто Бориспіль, то я думаю, не було б ніяких проблем з розрахунками за газ із Росією.